А на Буковині – спалах африканської чуми свиней. На одній із ферм масово гинуть тварини. Але громадські активісти переконані, насправді хвороби немає, а паніка штучна. Чи справді це так, з'ясовували мої колеги. Уже тиждень поліцейські та ветеринари чергують на в'їзді до села Молодія. Тут спалах африканської чуми. В одному з місцевих фермерських господарств почали гинути свині. Провіряємо машини, чи не їдуть з м'ясом, з свиньми. Зупиняємо, дивимося. Заражених поросят утилізують. У нас є офіційне підтвердження, експертиза 1175 Київського науково-дослідного інституту, де лабораторно підтверджено наявність вірусу африканської чуми свиней в даному господарстві. Більшість заходів проведено, трупи свиней спалено, проводяться дезінфекційні роботи. Свині, яких тримають у своїх господарствах місцеві жителі, поки що здорові, кажуть експерти. Та от якщо африканська чума розійдеться селами, єгерям доведеться відстрілювати й диких кабанів. Я би сказав, що не стільки важка процедура, як це дуже неприємно. Тому що якщо люди вкладають в розвиток енні суми коштів, тобто це включає в себе охорону мисливської, це означає в себе закупівля кормів для підгодівлі, проведення біотехнічних заходів і під кінець своїми ж руками це все винищити. Утім, якщо ситуація настільки серйозна, чому тоді карантин оголошений лише на території одного господарства? Громадські активісти припускають, паніку в селі сіють умисно. Якби було б чума, то я рахую, що повинно було, ну, що статися в селі. Тож прямо в селі ця ферма, розумієте? То всі знають, що якщо людина, ну, свиню може продати, скажімо так, за 1000 гривень, то шкода відшкодовується, якщо біда, якщо там повінь або чума, то вдвічі більше. Чи так це насправді, громадські активісти обіцяють з'ясувати і провести власне розслідування. Тим часом на місцевій фермі карантин триватиме ще місяць. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.